Сьогодні ми розкажемо про сьому чудотворну святиню, яка 27 липня прибуде до Києва. Це Охтирська ікона Божої Матері. За церковним переказом, Україні її подарувала сама Цариця Небесна. Ікону вважають чудотворною, адже вона дарує зцілення хворим та надію тим, хто зневірився. Інформаційний партнер ФОМА в Україні. Журнал не схожий на інші. В 1739 году в городе Охтырка, сейчас это территория Сумской области, произошло чудо. Местный священник, отец Даниил Васильев, косил траву. И вдруг на земле заметил икону Божьей Матери, от которой исходило свечение. Звісно, священник так по-доброму злякався и помолився всіма тими молитвами, які знав до Пресвятої Богородиці. Після чого він заніс ікону до себе додому. І з тих пір ікона перебувала завжди на протязі 3 років в його оселі. Однажды священнику приснилась Божья Матерь. Она велела омыть найденную икону, но воду после этого никуда не выливать, а лечить ею людей. І дійсно, у сім'ї цього священника одна із дочок лихоманила, і він, не зволікаючи, дав напитися, скажімо так, цією водою, якою мивав ікону, свою дочку. Дочка, напившись, одразу миттєво виздоровіла. Після того дуже багато прачан, вірян цієї місцевої церкви, навколишніх сіл приходили в дім до священника і також від лихоманки, оскільки була, напевно, якась пошесть, отримували зцілення. Вскоре священник отдал ікону в храм. Он считал, что люди должны иметь доступ к такой святыне. Однажды помолиться возле нее приехала одна из придворных императрицы Екатерины II. Женщина, звали ее Елизавета, очень просила исцеления от болезни. Но после молитвы во сне к ней явилась Богородица, сказала, что исцеления просить не стоит, и предрекла скорую смерть. Ты краще раздай весь свой маєток по церквам и бедным нужденным людям, кай тобі це принесе користь. И в сні Єлизавета сказала, що Пресвятої Богородиці відповіла, що як я можу це зробити, коли в мене є дві дочки, які залишаються просто в бідноті, а їм потрібно залишити якийсь спадок. На это Богородица ответила: за дочерей переживать не надо, сама устрою їх судьбу. Придворная выполнила указанное во сне, роздала все имущество, а через 5 дней умерла. Про цей випадок, оскільки жінка була придворною, узнала Катерина II. Вона узнала про те, що сама Богородиця буде покровительствувати над дочками. І, по суті, чудо почало вже звершуватися в тому плані, що Катерина II взяла цих дочок до себе у двір і потім видала її за 2 графів двора. Граф Пален і граф Чернишов. Таким чином дійсно щинилося ще одне чудо, яке явила Охтирська ікона Пресвятої Богородиці. Вскоре Охтырскую икону Божьей Матери привезут в Киев на молебен на Владимирской горке. Священники говорят, Богородица находится рядом не только с такими чудотворными иконами. Она всегда на земле, рядом с каждым человеком. Навіть є таке передання, коли один із святих, потрапивши в рай, він бачив дуже багато подвижників, старців, святих мужів, апостолів, навіть самого Христа. А коли він спитав, а де ж Божа Матір? Матір, то йому сказали, що Божа Матір завжди знаходиться на землі, тому що вона завжди піклується за наш народ, в тому числі і український народ. Духовенство верит, будет Богородицей вместе со всеми молящимися на Владимирской горке, незримо, в сердце каждого человека. На Володимирську гірку привезуть ще одну святиню – мощі самого князя Володимира. Він упокоївся у 1015 році. Православне духовенство тисячоліття ретельно берегло мощі хрестителя Русі. Але попри це кілька разів їх втрачали. Як святиню знаходили і де нині можна вклонитися святому Володимиру, розкажемо далі у сюжеті. Из летописи известно, князя Владимира не стало в 1015 году. Его тело положили в мраморный саркофаг и хранили в Десятинном храме. Рядом со временем похоронили и жену князя, византийскую княгиню Анну.
У 1240 році монголо-татари розрушили Київ і в тому числі і Десятинний храм. І тому залишки князя Володимира були під руїнами тривалий час. Целых 400 лет о мощах никто ничего не знал, пока в 1635 году митрополит киевский Петр Могила не стал поднимать из руин Десятинный храм. Тогда-то и удалось найти захоронение великого князя и княгини Анны. Тоді митрополит Петро Могила вирішив зробити наступним чином. Він відділив голову великого князя від тіла і приніс її у головний храм Києво-Печерської лаври. І напротязі декількох століть голова великого князя, рівноапостольного Володимира, знаходилося в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. На сьогоднішній день місце знаходження голови великого князя невідоме. В радянський час десь вона втратилася. Сами же мощи равноапостольного князя советские власти все-таки отдали церкви. Это произошло как раз в канун празднования тысячелетия крещения Руси в 1988 году. Правда, святыню передали не в Украину. За благословением тоді святішого патріарха Пимена ці залишки великого князя були передані митрополиту Ростовському і Новочеркаському Володимиру, який носив ім'я рівноапостольного князя, у його кафедральний собор у місті Ростов-на-Дону. І тільки 10 років назад мощі святого князя Володимира вернулись на рідну для нього землю. Все благодаря другому Володимиру, митрополиту Київському і всій України. Блаженніший Володимир привез святиню в Києво-Печерську лавру. Я пам'ятаю, це був 2005 рік, і блаженніший митрополит Володимир сам особисто тоді полетів у Ростов-на-Дону. Це була така ж досить важлива подія і визначна, оскільки мощі рівноапостольного князя прибули в Київ, в те місце, звідки розпочалося християнство на наших землях. І також багато людей тоді було зібралося для того, щоб зустріти цю святиню. Нині мощі храняться в одній з церквей Києво-Печерської лаври, в храмі всіх преподобних печерських. К ним і сьогодні йдуть люди. В своїх молитвах вони просять заступничество великого князя Володимира. Двадцять липня розпочнеться вшанування пам'яті князя Володимира. Після урочистостей на Володимирській гірці у Києві також відбудеться хресна хода. Духовенство та віряни супроводять 7 чудотворних ікон до Києво-Печерської лаври, а вже наступного дня відслужать літургію. І все це ви зможете побачити в ефірі нашого каналу. Одна подія і роздроблена країна стала великою державою. Князь Володимир хрестив Русь. На зміну жорстокості і ненависті прийшло прощення і милосердя. Господи Ісусе Христі, Сині Божий, помилуй мене грішного. Віра змінила світ. На честь тисячоліття успіння святого рівноапостольного князя Володимира у День хрещення Русі дивіться пряму трансляцію Божественної літургії з Києво-Печерської лаври 28 липня о 9 ранку.